прошу приявити наше майбутнє, майбутнє України і Європи. Дякую дуже за першу сесію, яка продемонструвала глибину, складність, неоднозначність і мою улюблену нелінійність поглядів на те, як ми будемо жити завтра. Передусім, я хочу визначити власну позицію, з якою я тут. Бо здається, що це є важливим. Окрім того, що я є істориком, я дійсно людина, яка живе в Донецьку, не зараз. Але по думки я живу там кожного дня. Момент прийняття травми для мене не наступив. І кожного дня я повертаюсь, і кожного дня мене виганяють. Отже, до певної міри з вами зараз буде говорити травма, і до певної міри буде говорити почуття провини за те, що я не все зробила, не все обшарувала, я не думала про те, що можу, і моїх зусиль було недостатньо. Отже, мої персональні базові конструкції сьогодні – це є травма і провина, тож звідси і певна суб'єктивність моєї доповіді має такі причини. З іншого боку, сфера моїх наукових інтересів – це зараз історія окупації України часів Другої світової війни, то певні паралелі я дозволила собі зробити. Отже, сьогодні я хотіла поговорити про слова, їх небезпеки і стратегії слів, які, на мій погляд, відіграють, може, найважливішу роль у тому, яким буде примирення і яким буде майбутнє України. Перше питання, яке ми маємо поставити для себе, щоб подивитися на ситуацію з внутрішньою оптикою, це історія про те, хто в Україні з ким має помиритися. Тож, межі мого дослідження, моєї доповіді, вибачте, це історія про те, що ми бачимо як примирення власне в Україні не з Росією, не з Європою, а власне як це зробити всередині. Отже, коли ми говоримо про Україну і про окуповані території, то наш порядок роздумів формується в такий спосіб, що ми ніби забуваємо про те, що окуповані території втрачають не тільки політичну, юридичну, економічну суб'єктність, але вони втрачають і інформаційну суб'єктність. Отже, наш погляд на окуповані території – це певна трансляція того, хто говорить. Але хто говорить? На жаль, чи на щастя, не знаю. Соціальні мережі формують образ тих, хто говорить, але насправді вони мовчать. Якщо б ми взяли нацистські газети, яких було безліч, «Правда», «За Родину», «Бахмутський вісник», «Газават» та все решта, і представили б їх на суд в Тбілісі чи в Челябинську. І якщо б люди, які йшли на фронт захищати вітчизну, почитали радісні звістки про те, як подолано колгоспний лад, як прекрасно живуть селяни, які чудові інтерв'ю дають професори Харківського університету, які злі більшовики знищили довели до самогубства Марину Цвітаєву і як в Ленінграді їдять собаку, то навряд чи наші друзі в Тбілісі
чи наші друзі Челябинську вирішили для себе питання, що треба їх захищати. Я думаю, що якщо Чарль де Голль зробив в той самий спосіб і взявся читати паризьку пресу років окупації, то жодного мотиву для створення армії спротиву у жодної людини не було. Розуміючи це для історії, розуміючи це як історичний факт, аналізуючи його свідомо, ми не можемо, чи не хочемо, чи не маємо механізмів екстраполювати це на ситуацію втрати інформаційної суб'єктності окупованих територій. Тож сприймаємо інформацію звідти як певну чесну правду. А це не є так. Втрата внутрішньої суб'єктності в інформаційному сенсі перетворила окуповані території в певне дзеркало. З одного боку, в цьому дзеркалі відбуваються наміри, намагання, страхи, інтенції російського агресора. В цьому дзеркалі є розп'ятий хлопчик. І це страшилка, яка означає готовність російської спільноти до розп'яття свого ворога. Ця інтенція внутрішня перекинута на українців, тому вона і спрацьовує так ефективно. З іншого боку, окуповані території в інформаційному сенсі є і дзеркалом для України, і дзеркалом для Європи. Коли шведський журналіст звертається за допомогою у такому контексті, будь ласка, надайте мені родину, в якій хтось співчуває ДНР, а хтось воює чи співчуває Україні, то це означає, що відзеркалення російської пропаганди вже сталося в Західній Європі. І журналісту слід було запропонувати минуле як союзника. Скажімо, вчителька, яка працює у окупованому Харкові, можна було взяти у неї інтерв'ю за часів Другої світової, і у її чоловіка, який, скажімо, воює на фронті, чи який є воякою УПА. Це була така сама логіка. Але упередженість, але уявлення про те, що там так є, як сказали, це один з найбільш серйозних символів цієї війни і серйозної, одна з найбільш серйозних небезпек. Ми можемо сказати ні, але є волонтери, є українські журналісти, яким вдається, але волонтери, які годують людей там, мають повернутися. Тобто їх суб'єктність – це протокол безпеки, це протокол лояльності, з яким вони мають вернутися і продовжувати годувати людей. А українські ж журналісти, яким здається, що вони побачили правду, десь схожі на Леона Фейхтвангера, який написав книгу «Москва-37». І йому теж здавалось, що він побачив правду. От тримати в умі, в розумі, що інформаційної суб'єктності станом на зараз немає на окупованих територіях, це перша цеглина для того внутрішнього примирення, без якого ми не побудуємо нашого майбутнього. Якщо ми розуміємо це, то всі наші оцінки, всі наші проекти і прожекти будуть більш-менш вірними.
всі наші звинувачення будуть не такими поспішними, не такими суворими. І це перше, на чому я хочу наголосити, на розумінні втрати інформаційної суб'єктності. Але ж це не означає, що люди на окупованих територіях взагалі не мають жодної думки, взагалі нічого не відчувають, а кажуть тільки те, що їм показує телевізор. Ні, це не так. І це друга небезпека, небезпека спрощення. Бо коли журналіст з агенції France Press каже, чи були витоки сепаратизму на Донбасі, а якщо ні, то що його підштовхнуло? Це теж концепт. Якщо ні, пригадайте щось, вигадайте щось, підтвердіть, що там був сепаратизм. От за лаштунками нав'язаного російського порядку роздумів в цій гібридній війні ховається непобачене соціальне зло. На окупованих територіях було соціальне, там був соціальний протест. І цей соціальний протест був використаний, каналізований, сформований і названий сепаратизмом. А це означає, що для України небезпека не завершена. Бо соціальні протести є повсюди. І створення образу унікальності соціальних протестів – це перший крок до будь-якого сепаратизму і народження будь-якої, хоч харківської, хоч миколаївської, будь-якої псевдонародної республіки. Це гра, це ілюзія. Це імітація і це паразитація, паразитизм, паразитування на соціальних бідах. Якщо ми йдемо у бік примирення, то соціальний протест має бути визнаний, почутий, зрозумілий і використаний для формування образу майбутнього. Бо вирішення економічних проблем є найбільш раціональним шляхом примирення, як це не дивно. Далі так. Слова, які є небезпечними, сепаратисти. Я бачу, що за цей рік ми зуміли позбавитись в українському порядку роздумів від слова сепаратисти. Це сталося не швидко. Це коштувало зусиль і журналістів, і інтелектуалів. І це правильний шлях. Тому що немає сепаратистів, а є окупація, і є агресія, і є війна. Ми ж не називаємо сепаратистами людей, які писали в нацистських газетах, що вони все життя мріяли доєднатися до Третього Рейху. Що вони вийшли на вулиці і вітають Гітлера, тому що збулася їх віковічна мрія отримати столицю в Берліні. Вони не були сепаратистами. Це зрозуміло. Так само зрозуміло, що сепаратистів на окупованих територіях немає. Друга важлива складова гри в слів, якою користаються і по сьогодні, це так званий громадянський конфлікт. Чи громадянська війна. Це дуже комфортний порядок роздумів для агресора. Ховати свої гради, буки і танки за громадянською війною. Це брехня, це облуда, це зло. Але якщо б слова не вбивали, то про це можна було б не говорити. Слова «громадянська війна» вбивають і будуть вбивати далі. І це, на мій погляд, дуже важливо, тому що тут є знову небезпека. Оскільки наш політичний режим відтворює
здебільшого комуністичні схеми і стилі політичної поведінки, то найбільш зручним способом політичної дії на завтра для сил реваншу буде проголошення громадянського конфлікту, його консервування, я маю на увазі консервування в словах, в образах, в політичній агітації. Це навіть не потребує коштів, це безкоштовно можна робити. Вже нічого не обіцяти, а просто їздити на громадянському конфлікті. Якщо ми розуміємо все правильно, то громадянський конфлікт, соціальний конфлікт, звісно, можна назвати громадянським, але він не є громадянською війною. Тож, в порядок роздумів нам конче не потрібно ввести і зафіксувати поняття «вітчизняна війна». Це є вітчизняна війна. І правила її ведення, незважаючи на всілякі гібридності, на всіляку брехню, вони є правилами ведення вітчизняної війни. Patriotic law. Це дуже важливо для майбутнього. Бо давайте спробуємо відповісти на дуже неприємне і, може, не дуже інтелектуальне питання. Як краще жити – обдуреним чи переможеним? От якщо переможеним, то переможеним можна жити, якщо в тебе є ідея, образ твоєї недосяжної мрії. Євреї жили з образом обетованої землі тисячі років. Воїни УПА жили з образом незалежної України десятки років. Переможеним можна жити тільки тоді, коли у тебе є реальний образ ідеальної мрії. Але у окупованих людей немає реального образу ідеальної мрії. Бо за цей рік ми побачили десь 4 зміни того ідеального образу. Спочатку це була федералізація, потім Янукович «Повернись», потім це був референдум за ДНР, потім була мрія доєднатися до федерації, і тепер знову ми будемо Придністров'ям чи маленькою Швейцарією. А де Янукович? А де? А Бог не знає. Де федералізація? Ні, ми вже не хочемо. Тобто образу ідеальної мрії, з яким можна жити далі, мріяти і страждати, і боротися за це немає. Це теж імітація, фейк. Тож виходить, що людині, особливо людині пострадянській, патерналістській, краще вважати себе обдуреною. І процес денацифікації в Німеччині теж показав, Мітхабер про це дуже добре пише, не зрозуміли. Нас обманули, ми недочули, ми виконували накази. Це полегшення, так? Але ж в цьому обдуреному житті можна виправитись. І можна ще доєднатися до переможця. Можна прочитати і проговорити, не голос, звісно, свою дитячу, може, провину, інфантильність. Чи це добре пестувати інфантильність та говорити про обдурених? Це складне питання. Але за фактом люди на окупованих землях таки є обдуреними. І тому великої брехні в тому, щоб говорити про це, я, якщо чесно, не бачу. Отже, вітчизняна війна. Отже, обдурені такі само, як обдурені в Другій світовій люди. Але є відповіді на питання, хто з ким мириться. І ще одна сторона, яка має інформаційну суб'єктність, але чомусь виявляється такою невидимою для навіть для України і тим більше для Європи. Це люди, які
трималися, тримаються і будуть триматися патріотичної позиції. Це люди, які ніколи не ставили під сумнів, що окуповані землі – це Україна. Це ті дончани, луганчани, які є українцями-патріотами, не поза залежністю мови, там, релігійних орієнтацій і таке інше. Де ці люди? Де вони на політичному обрії України? Сказати, що вони не організовані, це неправда. Є з десяток дуже сильних організацій, які працюють як волонтери, як утворювачі політичних смислів, як рятувальники, як армійці, вони є. То чому на мінських перемовинах Донеччина та Луганщина завжди представлені тими, хто взяв другу зброю? Що треба зробити мільйони, та може і більше, 2 мільйонам людей, які є українцями в Донецьку, Луганську, щоб вони були визнані стороною переговорів, щоб їх інтереси були представлені, зафіксовані поруч з інтересами тих, хто захопив людей і зробив їх заручниками? Що маємо зробити з цим? Отже, далі у мене є певні практичні думки. Може, вони тут і не на часі, але я не можу про це не сказати і вибачити. Тому. Що далі? Що зробити потім далі? Можна зробити так, як зробив товариш Сталін. Перебування на окупованих територіях – це вже провина, і всі тому винні. Як не дивно, такий спосіб є саморегулятором. І коли влада називає винними всіх, то всередині винні самі вирішують, хто з них винний більше, хто менше і як з цим жити. Потім спільнота дуже чітко береже свої секрети. Скажімо, за горизонтальну колаборацію на окупованих українських землях з приводу горизонтальної колаборації доносів майже не було. І люди самі вирішували, чи нормальна та була жінка, чи не виказала вона нікого. Та й на поліцаїв теж дуже не писали, якщо він був призначений сільською громадою і керував життям тієї громади. Тобто можна закрити тему, можна назвати всіх окупованих зрадниками і дати їм самим вивертись у тому, що вони самі для себе вирішать. Але хіба це майбутнє? Хіба це не формування чергової зони мовчання, чергової зони травми, якою дуже легко маніпулювати просто пальцями, тільки щопнути і все. Можна зробити, спробувати зробити, бо дійсно це різні країни і різні досвіди. Да? Можна зробити, спробувати світ, проговорити це, але як? Як в Південно-Африканській республіці? Чи, наприклад, як у Бельгії, де на 8 мільйонів населення після Другої світової, за даними Дітера Лазрю, було відкрито 400 тисяч судових справ. І ті справи були теж відкритими, бо вони не писали історію, а формували майбутнє. Вони проговорювали процес. Бо перемирення – це і прощення, і покарання, і пам'ять. В Бельгії, зрештою, з 400 тисяч судових справ обвинувачувальні вироки було винесено тільки у 60 тисяч справ з обвинувачувальними вироками було. Отже, про це треба думати зараз, бо і покарання, і прощення – це шляхи до примирення, бо ми бачимо запит і на те, і на інше. Далі, як зробити видимими людей,
які мають представляти іншу сторону конфлікту. От місцеві вибори будуть. Скажімо, історія з Кримом, вона ж така сама, як історія з окупованими територіями Донеччини та Луганщини. І там така сама втрата інформаційної суб'єктності. Але це не означає, що там немає людей, українців, патріотів, що це не наша земля. То чому б на місцевих виборах не дати можливість сформуватися легітимній, обраній кримській громаді, яка станом на сьогодні буде вирішувати стратегічні питання, яким буде Сімферополь завтра, і тактичні питання, як допомагати бізнесу на анексованих територіях, наприклад, чи як вивозити людей, чи як формувати школи, чи таке інше. Другий шлях, який може бути корисним для окупованих територій Донеччини, Луганщини, такий. Там за Мінськими угодами грядуть місцеві вибори. І ми розуміємо, що це може бути і біда, і небезпека, і загроза. Але якщо 2 мільйони переселенців живуть в Україні, то чи можна прийняти такий закон, згідно якому люди могли проголосувати не в Донецьку, Луганську, Єнакіїво чи Горлівці, а там, де вони живуть сьогодні. І більше з тим, кампанія з місцевих виборів, яка буде проводитись по всій Україні з бордами, з політичними слоганами про донецьких, луганських і горлівських українців, то хіба це не є майбутнє, те майбутнє, якого ми прагнемо? І маємо знову таки легітимну громаду депутатів, обраних на законних виборах, і даємо їм голос той самий, який слід почути. І далі такі, може більш-менш вже прості речі. Скажімо, якщо люди обдурені, якщо землі окуповані, то десь в стратегії держави, не сьогодні, а десь там на завтра, можна думати про закон про дітей війни. Бо якщо батьки в них виявились не дуже розумними, чи не дуже багатими, чи не дуже активними, щоб виїхати, але ж діти вже точно постраждали, вони вже точно не вчились цей рік, і може скільки ще не будуть вчитися, то їм точно потрібна допомога. Може не держава, бо у держави немає коштів, може міжнародної спільноти, але такий закон продемонструє історію про те, що це наші діти, це все є наші діти. І якщо ми не будемо йти за шляхом товариша Сталіна, а подумаємо про історію окупованих, як розвинутий стокгольмський синдром, то сьогодні ми маємо подумати про те, скільки фахівців-психологів треба зараз підготувати, як їх треба навчити працювати з людьми, які не будуть скаржитись, бо їх травматичний стан такий, що вони самі в допомозі нібито їм самим здається, що допомога не потрібна, але вона потрібна. От скільки сьогодні таких? І наостанок, яким буде образ майбутнього? Той, у кого в руках ключі від майбутнього, а той вже примирився. Той, хто каже, що історія про Донбас і Крим – це історія на десятиліття, йому немає що робити в процесі примирення, бо він не примирився сам із собою. Я теж хочу повернутися до того, що концептуалізувати цю війну і поведінку людей, яка є нелінійною, нестабільною, яка постійно змінюється і іноді від зради до подвига, буквально один крок, от концептуалізувати це все можна тільки за старим та новим заповітом. І той, хто без гріха і вважає себе безгрішним, не має нічого робити для примирення, бо це буде тільки гірше. А примирення – це те, що починається з мене. І це дуже важка історія, бо так само, як і всі ми, я зруйнована війною, і перша моя емоція – це покарати, це реванш,
це помста. І тільки друга, і тільки через роботу, і тільки через розуміння, а як би я, якщо б мені, якщо б так, тільки після цього йдеться про примирення. От, такої у мене хорошої концовки немає, така є. Дякую.